Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Ну і сьогодні у нас такий прям чутливий день, в тому сенсі, що справа не в тому, релігійна ви людина, не релігійна, це не суть важливо. Про релігійну сторону цього питання, що буде далі, ми завтра поговоримо там з конкретно з фаховими релігієзнавцями. А сьогодні просто хочеться і про політичний аспект, взагалі про те, що відбувається, тому що, от, знаєте, є якийсь такий момент, може мені здається, не те, щоб це затишчя, це в жодному разі не затишчя, ну хіба затишчя перед бурею. Коротше, от про все те, що зараз відбувається, і про те, що назріває, і про те, що зараз ми бачимо, хочеться поговорити з людиною, з якою якраз ми завжди її робимо, такі, знаєте, ну не те, що підсумкові, але от такі от ефіри, де, знаєте, береш так, тик-тик-тик-тик-тик, все складаєш докупи, і ніби вроді як і все і понятно. І у нас сьогодні в гостях Юрій Богданов, комунікаційник, публіцист, політтехнолог, і, як завжди кажу, багато хто і що. Привіт. Вітаю, друже. Ти сьогодні в лавру молитись ходив? Знаєш, я попрощатися не... на нічияк. Ну, папа, що Мерседеса, не Мерседесі похлопать. Не релігійна людина, точніше зовсім не релігійна. Мені тому доволі просто за цим спостерігати. Тобто в мене немає конфлікту інтересів. Я чудово розумію, що в цьому кейсі питання національної безпеки і національної гідності набагато важливіше, ніж будь-яка релігійна дискусія. Ну, звичайно. І я не буду лізти на територію релігіознавців, тому що це було б неправильно. Я скажу так, що вигнання московського патріархату з лаври – це символьна історія. Історія приблизно такого ж значення, як, не знаю, перейменування Красноармійської у Великовасильківську, тобто повернення якогось здорового глузду на мапу Києва. І те, що в одному з символів української державності, давньоруської державності, і слова Русь, в культурного осередку, з якого виходила сучасна культура Східної Європи, більше не буде людей, які там були в чистому вигляді, знаєте, вандалами у Римі. А вони їх не буде, бо у мене щось великий сумнів. Ви теж бачив свіжі коментарі товариша Паша Мерседеса, який нахабно знов там моєму знайомому фотографу каже: «Іди сам все сфотографіруй». От буквально тільки що. Ну все от по класиці. Все це бидло вонюче продовжує робити все те, що воно робило завжди. А вони насправді ж вони ж не можуть паттерн поміняти. А вони кажуть, у нас у вас є судове рішення. Нет, от ми нікуди не пійдемо, Божою милостю. От это, ну я тобі серйозно кажу, тільки що от буквально його коментарі перед ефіром дивився. Типа, поки нет судебного рішення, ми нікуди ходити не будемо, а то, що там от этот ваш заповідник, це все незаконно, закон на нашій стороні, ми нікуди не йдемо. Ну, і все одно підуть, так а ти як? Знаєш. Поступово будуть примусово виселяти. А от як примусово? Ти розумієш, що їм було б дуже класно, якби зараз була картинка, карателі виганяють, киньте мученицю львам, там, ти розумієш? Але ж цього хочуть. Це ж буде насправді набагато хитріше. Ми знаємо, як СБУ вміє працювати. Там світло вимкнути, воду вимкнути. Можна вимкнути воду, можна вимкнути. Вони ж нічого не будуть не платять насправді. Поступово їх просто вишнуть звідти. Заблокують доступ до тих місць, де вони влаштовували свої, вибачте, МПЦ-шні ігрища з черепами. Богослужіння. Ігрища з черепами. Ну, черепи – це взагалі окрема історія. Це така хтонь, якась дохристиянська навіть. Тому тут питання в тому, що їх будуть поступово витісняти. Та я тільки за, тільки. Тобто завтра вони ще звідти не підуть, я так розумію. Подивимось, насправді. Тут теж, знову ж таки, питання, яка буде команда. Тому що, насправді, лавра – це символічна історія, але ми ще лишаємося з величезною структурою. Конечно. На місцях із агентурою російською, яка служить в УПЦ МП. Тому тут робота тільки починається, насправді. Ну, ми, звісно, на 8 років затягнули її початок. Там, ми почали тільки цього року. На 30. Ну, дивись, 30 років затягнули, 8 років, коли це потрібно було очевидно робити. Але ну, зараз почали, вже добре. Тобто, тут не можна сказати, що так, це було невчасно, але найбуде. Тому спочатку ця лавра, потім інші лаври. Почаївська. І так поступово, я думаю, що їх звідти витіснять, звідусюди. Ну, знову ж таки, не треба провокувати релігійні конфлікти, є там і нормальні священники в ОПЦ, МП, це люди, які авторитетні. Там, церкви – це взагалі дуже складна історія. Мені завжди бентежать люди, які розмірковують про церкву як явище, як щось просте, як щось однозначне. Церква – це завжди дуже складна історія. Але коли ми говоримо там про
одеського митрополіта, там про буковинського митрополіта, запорізького, коли ми говоримо про запорізького, про Павла Мерседеса, цього з Лаври. Це не тільки, а це канонічна католицька церква якогось там 15 століття, наглухо корумповані, відверто зрадницькі елементи. Тобто, тоді вони зраджували тільки Святому Престолу, зараз вони зраджують переважно власній державі, громадянство якої мають. Тому тут, знову ж таки, це таки самий корумпована структура, як і їх хазяєва з Росії. Тобто тут питання в тому, що очищення не стільки релігійне, скільки просто очищення від небезпечного елементу, який намагається... Знову ж таки, що продає ОПЦ МП? Вони продають останнім часом не християнство. Тобто не можна сказати, що Павло Мерседес – великий християнин. Він, скоріше, людина, яка продає російську імперську ідею, в якому українці доволі другорядна історія. Це взагалі Бізюк, мені здається. Ти знаєш, він насправді навіть не рускомірець в тому сенсі, в якому ти маєш на увазі. От рускомірець, мені про багатьох його ублюдків говорили. От є Агафангел, згаданий тобою. От это, ну, кстати, не факт, що він в країні. Агафангел одеський. Да, є цей Паканич. От это реально пряма російська креатура. Є оцей, як його, цей запорізький, запорізький митрополіт. Да, який відмовлявся відспівувати українських воїнів і не поїхав в Маріуполь, згадай. Так і не поїхав в Маріуполь. Так. А оцей конкретно взяти, це просто Бізюк. Ти знаєш, де шлюб цієї історії? Хто мені розказував про те, як він влаштовував третійські спори? Міша, не знаєш цю історію? Ні. Ти зацінеш. Коротше, знаєш, яка була одна з основних статей, а може і зараз є, хто ж його знає, у прибутку Паші Мерседеса. Значить, я не можу гарантувати, що це було. Це, типа, чутки, але... Значить, але виглядає правдоподібно. Ну, от, наприклад, небезвідомий нам товариш, тот самий, господи, Мікітась, коли в нього, значить, були спори за його, значить, підприємство спочатку, вони, значить, прийшли до Паші Мерседеса і кажуть, розсуди нас, отче. І, значить, він цим заробляв, він їх сажав. І був, типа, і слушав, слушаю тебе, отрок. Ну і коштувало це, само собою, там, не одну десяточку УО. От так, товариш нормально себе на попло зарабатував, а? От скажи тобі зараз не заздрісно, от скажи, я тобі не вірю. Я згадую історії про римських авгурів. Авгури – це жерці, які робили передбачення пророцтва на основі польоту птахів. І на кішка, вони різали там щось, і кішки. Кішки – це геруспіки, це інші жерці. А, боже, вибач, забув. Вибач, авгури – це саме птахи. Так, ти правий, ти правий. Купити геруспіків було майже неможливо, вони славилися своєю непідкупністю, а авгури славилися підкупністю. І через те, що ніяких інструкцій не було, як трактувати польоти птахів, а тільки в голові авгура це існувало, то звісно ж всі несли гроші, щоб отримати необхідне їм пророцтво. І я не сумніваюся, що Паша Мерседес брав за свої передбачення не тільки офіційну такцію за вирішення суперечки, але й за правильне рішення з кожного з учасників суперечки. Якийсь авгур, якого ми заслужили, да? Яка Римська імперія, такий авгур, знаєте ли. Так, а оце, між прочим, уже наклеп на національну безпеку, пане Юрій, був щойно. Диви. Ми – великий агрорейх, не чіпай нас. Наддніпрянський агрорейх, який захопить всіх. І, як казав президент, літаки літять, будемо всіх бомбити. Попрошу вас, Юрій, не починайте оце. Не може бути. Коротше, я так розумію, що це процес надовго, і всі, хто сподівався, що сьогодні все закінчиться, не сподівайтесь, наш висновок. Це, знаєте, ми знаємо результат, але ми не знаємо, коли саме. Це як насправді в нашій війні. Ми знаємо, що ми переможемо, але ми не знаємо, коли саме. Не, але не знаємо, хто саме. Я жартую. Хто саме ми знаємо. Це буде Україна і наші партнери, але питання в тому, коли це питання відкрите. 100%. Тепер, ну, до речі, раз ти вже про війну згадав, теж ти хороший пост написав нещодавно про контрнаступ і так далі, що дуже багато людей постійно щось пишуть, там, якісь там обговорюють. Ну, я вже мовчу про русню, на якій хайпуються які тварі в Ютубі. Черговий раз П'янковським, Швіцам і от цьому всьому калу. Мене от трошечки занепокоїло з одного боку заява пана Зеленського про те, що, типу, нічим нам ще поки що наступати, ну, ти ж бачив нещодавно в інтерв'ю і так далі. Може, це навпаки, ми так заспокоїмо ворога. З іншого боку, у нас он Резніков вже другий день на цих важливих видах бронетехніки катається. Завтра, напевно, на Бредлі буде кататися. Я так розумію. Коротше, я з тобою не військові експерти, але я так розумію, що у нас просто вибору нема по великому рахунку. Нам треба йти в контрнаступ. Бо як пише наш з тобою любимий експерт Валерій Пекар, якщо ми до кінця 2023 року не вирішимо ці питання, то далі можуть бути вопросики.
Я не погоджуюсь з пекарем, я не сумніваюся категорично в цьому питанні. Тому що, по-перше, коли ми зараз розмірковуємо, що буде на виборах в Америці у листопаді 24-го року, це, знаєш, це як розмірковувати по Вадівілі, в грудні 19-го року, що будемо робити в квітні 20-го. Нагадаю, тоді нас пішла пандемія. Або розмірковувати в грудні 21-го, що буде робити в квітні 22-го. Ви знаєте, при всіх там передбаченнях війни, я не думаю, що хтось міг щось передбачити з такою точністю. Тому я скажу так, що... Як же Апіантковський? Ти що, це ж експерт, який, ну просто, друзі. Він же сказав, що Путіна... Ти бачив його прогноз найголовніший? Путіна вивезуть в Шаолінський монастир китайці. За два дні до візиту Сі, за день до візиту Сі він написав, що Сі не приїде через звинувачення Гаазького трибуналу в адресу Путіна, а в день приїзду Сі він написав, що сказав, що Сі приїхав принижувати Путіна. Тому... А потім він сказав, що... І, ти знаєш, про що вони домовились насправді? Що Путіна, я не жартую, Путіна під видом монаха вивезуть в Шаолінський монастир в Китай. Її, напевно, під виглядом осла, на якому вона буде їхати, а? Нелегально, про чому я так розумію? Дивіться, я серйозно, давайте це казав. Тепер про серйозне. Перше, я не вважаю, що війна закінчиться в цьому році. І що ми в цьому році переможемо. Це перше. Я вважаю, що таке можливо тільки, якщо станеться якийсь такий чорний лебідь прилетить в Росію, що там просто все впаде. Друге, я не вважаю, що якщо ми не виграємо цього року, це буде якась трагедія. Тому що звернути з рейок допомоги Україні вже дуже важко. З дуже багатьох причин. Занадто багато інвестицій вже вкладено сюди. І занадто багато контрактів, знову ж таки, контрактів підписано на постачання нам зброї 25-го року навіть. Вона може знадобитися і після нашої перемоги, але вони вже підписані. Це друга історія. Третя історія. Що стосується контрнаступу і нашої вимушеності в нього йти? Всі ті люди чудові, які зараз пишуть, що нам треба швидше або треба цього року обов'язково перемогти, у мене завжди до них є два питання. Перше. Чи розумієте вони, як працює війна? Ким і чим, да? Ким, ну, перше, ким і чим. Друге, чому ми не враховуємо, що є у нас ще ворог, який так воює вже технікою 40-х років, але ця техніка все ще стріляє, все ще вбиває. Ну, не тільки 40-х, давай чесно. І знову ж таки, не тільки 40-х, в них ще є багато достатньо сучасної техніки, особливо, особливо по авіації та по іншим видам озброєнь. Тому наше завдання на цей рік загалом у військовому плані продемонструвати нашим союзникам, що ми можемо ефективно наступати, ефективно відвоювати територію. У нас немає дедлайну це зробити до 1 травня, чи до 1 листопада, чи до 1 липня. Наше завдання... Навіть до мого дня народження немає, так? Да? Продемонструвати, що ми це, в принципі, можемо зробити. Та ясно, я тут тому, не про те справа, Юра. Тут питання в тому, що стосується слів Зеленського. Ага. Я, в принципі, розумію логіку Зеленського в інтерв'ю Associated Press. Він каже, друзі, треба більше зброї. Ну, і це цілком логічна слова президента, тому що чим більше зброї ми матимемо на початок наших контрнаступальних дій, тим менше ми заплатимо кров'ю. Знову ж таки, як там, дякую Господу, що взяв грошима, це ж саме дякую Господу, що взяв технікою. Угу. Так, разом з технікою гинуть люди, але загиблих буде менше. По-друге, сьогодні ж Резніков сказав, що наш контрнаступ почнеться або в квітні, або в травні. Це ж така заява, знаєте. Можемо 1 квітня почати, а можемо 31 травня. І що таке почати контрнаступ? Це коли росіяни зупиняться, чи коли ми там щось звільнимо? Це теж такі історії доволі плаваючі. Крім того, слова президента, ну ми чекаємо Бредлі, тому що там 100 БМП – це важливий фактор наступу. Це, по суті, вже танк бригада маленький, да? Повністю закомплектована. Механізована за великим рахунком. Плюс танки – це є фактично бригада. Якщо все скласти, то у нас 3-4 бригади тільки повністю комплектованою бронетехнікою будуть пінцупко. Натівською бронетехнікою. Або глибоко модернізованою радянською. Тому фактично там, ну, це питання тижнів, коли ми будемо мати хоча б техніку для контрнаступу. Тобто, умовно, квітень може піти тільки на те, щоб цю техніку не тільки засвоїти, але й зробити злагодження між підрозділами. Тобто, тут, знову ж таки, строків не буде. Вибачте, банально, щоб бруд підсох. Ви розумієте, ви, друзі, от хто був просто Юра з Донбасу, він знає. Хоча він з тої частини Донбасу, де бруд трошечки менше, у вас все-таки там уже на горі. Да. От. А от там, де йдуть бої, ну, друзі, просто той, хто ніколи не знав, що таке донбаські, коли так ножку так ставиш, так підіймаєш, а у тебе так по коліну ще одна ножка.
Ну, просто так, щоб ви розуміли. Тобто там не те, що колісна техніка загрузне, там танки грузнуть зараз. Да, це теж правда. І це нам більше допомагає, ніж заважає зараз, тому що ми переважно захищаємося. І так, поки не буде підсохлої землі, ми не знаємо, де ми будемо атакувати, де буде наш контрнаступ, але поки не буде сухої землі, контрнаступ може бути тільки в стилі росіян. Тобто, коли ти їдеш, твоя техніка застрягає, а потім стає чудовою мішенью для української артилерії. Тому тут, знову ж таки, всі ці історії про коли, навіть коли це почнеться, ви це не відразу помітите. Тому що коли почався наш реальний контрнаступ на Херсонщині, це десь серпень, переважно перший час це було тягни та штовхай. Там були криваві бої, були артилерійські дуелі, і тільки десь до середини жовтня, ну навіть на початок жовтня, стало зрозуміло, що там вимальовується український наступ. Ну там довго, раз на Архангельському пробили, потім там вниз по Золотій Балці вдовж Дніпра. Так, там було все дуже поступово, дуже повільно. Крім того, у Херсонщині та Херсонщині були більш сприятливі для нас умови для контрнаступу. Тому що в тилу росіян було Дніпро, а це складна логістична історія. Зараз в них таких слабких місць немає. Навпаки, я б сказав, у них все супер. Зараз краще в тому сенсі, що ну вибачте, вони 8-9 років вибудовували цю дорогу, розумієш? Пряма дорога, прямо російська залізничка, прямо там приїхали там на куди там вони приїжджають, на Алчевськ чи на куди вони там привозяться і так далі. І давай розгружаємо. Тому там, умовно кажучи, є місця, де ми можемо зробити їм дуже-дуже боляче, де логістично вони вразливі. А ну ми не будемо про них в ефірі. Всі так це боронь Боже. Всі знають, це розуміють. Але. Це теж потрібен час, тижні. Я вчора казав своїм підписникам, писав, що і казав в ефірі, що розраховувати на якісь помітні результати в кращому випадку ми можемо на кінець травня. Це можливо там, це така планка дуже стриманого оптимізму, скажімо так. Тому раніше навряд, і треба розуміти, що зараз ми бачимо, що росіяни вже дуже сильно уповільнилися. Ми там вони. Там, навіть маючи успіхи на Бахмутському напрямку, умовний успіх, вже їх майже просуваються на будинок в день. Да, Це не той темп, яким можна здобути якусь суттєву перемогу. Те ж саме Авдіївка, те ж саме інші напрямки. Вугледар – це взагалі скоро буде мем, Чорнобаївка 2.0, хоча, звісно, набагато важче, ніж Чорнобаївка. Да. Тому тут питання знову ж таки, як тільки вони більш-менш зупиняться або залишаться лише локальні їх наступальні дії, тому що ми не забуваємо про Кремінну, ми не забуваємо про той напрямок, де вони теж намагаються просуватися. От з того моменту можна рахувати певний баланс і, можливо, очікувати нашого контрнаступу. І знову ж таки, якщо буде прийнято рішення не контрнаступати, а ще чекати в них ударів, бути готовим до якоїсь оборони, то це теж треба розуміти, що Залужний, Сирський, Наєв, усі ті зараз вже Забродський, які повернувся до Генштабу, інші генерали, які приймають рішення про наші дії, вони виходять з можливостей, не з фантазії, не з мрій там людей перед телевізором і не з доцільності, там, умовно кажучи, яку нам може хтось продавати ззовні, а з можливості і, знову ж, того, як досягти більшого результату. А нас є під час цієї війни три насправді ключові історії чисто військові. Зберегти свою армію боєздатною, зробити максимально небоєздатною армію Росії і відвести територію. І треба розуміти, що порядок саме такий. Тобто спочатку збереження боєздатності української армії, вирішується цю задачу, треба розгромити російську армію, а вже якщо вдається поєднати, тоді території впадуть самі собою. Території є бонусом до нанесення втрат російській армії і збереження власної боєздатності. І коли на якомусь участку фронту наша боєздатність стикається з російською небоєздатністю, ми отримуємо територію назад, як це було в Харківській області, як це було в Херсоні. А росіян логіка спотворена абсолютно. І тому вони не можуть виграти, маючи перевагу в усіх видах ресурсів. Да? В них більше людей, більше техніки, але їх головна задача – це взяти територію за будь-яку ціну. Ну, і вони поступово підривають свою боєздатність, і тому дають нам такі можливості. Зараз у нас вже є західна зброя, яка змінює баланс нашу користь сама по собі. Але вони битву за Київ, яка рік тому самі ці дні завершилася, програли саме через те, що вони намагалися взяти територію швидше, ніж розбити українську армію. Тому що вони вважали, що не треба нікого розбивати, бо її не існує, мабуть, української армії. І тому вони програли ту битву. Тому вони програли Харківській області, тому вони програли битву за Херсон.
Тому що в них неправильна логіка, ну, в них логіка людожерна, радянська. Їм не шкода ні чужих, ні своїх. І це дає нам шанс, тому що наша логіка дещо інша. І ми виходимо з іншого. Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь, тільки я тобі скажу, що, до речі, оцю тезу про те, що насправді України зовсім не так багато часу, тобто при цьому так само небагато часу і у Росії, треба розуміти, тому що, як дуже класно, до речі, вчора Wall Street Journal, який точно не запідозриш великої любові там до Байдена, демократів, тому що я нагадаю, що ця газета, до речі, належить Руперту Мердоку, який є одним з головних спонсорів Республіканської партії, але яка написала про те, що реально от тепер, тільки тепер, через рік після початку широкомасштабного вторгнення, російська економіка дійсно почала, ну, не сипатись, але дуже серйозно вже отримувати такі удари, які вона не може тримати. Але я до чого? Пам'ятаєш такого Петра Павла? Пам'ятаю. Да, який такий з прямотою колишньої військової людини рубає реал-політік такий. Да, якщо ти пам'ятаєш, він дуже чітко говорив якраз про те, що питання не в тому, там, чи, щоб безумовно, це абсолютно правильно, нам не можна нікуди спішити. Але просто питання в тому, що, ну, є така проста формула, що люди люблять переможців. І якщо ми довго не даємо якогось результату, люди задають питання, а зачем нам тоді це продовжувати? Понимаєш, в чому проблема? Тут не багато проблем, тому що і слова Павла дуже правильні. Він сказав, що якщо в цьому році ми не продемонструємо прогрес, то всі скажуть, давайте, може, домовимося, тому що війна не має виходу. І всі ж проводять чудову аналогію з Корейською війною. Так. Коли після півтора року трешняку і купи трупів, ще півтора року... Просто фронт стояв. Стояв, ну там була гіперконцентрація. Там треба розуміти, що на довжину цього перешейку, який розділяв дві Кореї, 200 кілометрів, з кожного боку було по мільйону солдатів. Просто нереально. Треба розуміти, що там у нас зараз це Донецький фронт більшої довжини, і там немає ніякого мільйона з двох сторін. А там на маленьку територію по мільйону з кожної сторони. Там навіть фізично було важко просуватися туди-назад. Це перше. А по-друге, у нас є цей рік. Якщо ми продемонструємо гарні результати, знаєш, скажу цинічне, чим ближче до кінця року ми отримаємо найбільше свої перемоги, тим легше нам буде забюджетувати допомогу на наступний рік. 100%. Тобто, умовно, якщо ми переможемо влітку і восени, там або на кінець літка, на початку осені будемо мати великі перемоги, то допомога буде їхати далі. Тому тут, знову ж таки, питання... Павел дуже чітко сказав, що щоб не було втоми, потрібні перемоги. Якщо цього року Україна відвоює щось велике, то тут багато варіантів. Це північ Луганської області, це Маріуполь, Мелітополь, частина Херсонщини, то тут питання буде вже, власне, за цим. Я, до речі, читав одну цікаву російську статтю, чому росіяни не переносять формально тимчасову столицю Запорізької області, яку вони вважають своєю, у Мелітополь. Тому що вони бояться, що якщо українці звільнять Мелітополь, то виявиться, що вони другий обласний центр звільнили від росіян. Це так уже вроді ж перенесли, чи ще ні? Ні, там тимчасовий. Тимчасовий. Да. Та хай перенесуть одразу в Краснодар. Як тобі ідея? Хороша ідея. Та давай краще вже в Томск. Тому тут таке питання, що саме тому нам потрібно до контрнаступу ставитися дуже-дуже відповідально, дуже спокійно. І не гавкати про зайвого. І не гавкати про це зайвого разу, тому що у нас є умовно одна-дві правильні спроби, щоб отримати перемогу і потім перейти до підготовки наступної. Тобто у нас буде в будь-якому випадку, скоріше за все, кілька ітерацій українського контрнаступу. Тобто, скоріше за все, наш контрнаступ російський спроба ще раз наступати. Він буде обов'язково. Тому що в них нема особливого вибору. Якраз тут питання в тому, що час скоріше грає на нас глобально. Більше, ніж на росіян. Тому що наше завдання, нагадаю, все ж таки, в першу чергу, зберегти суверенітет нашої держави. Ну, це головне завдання. Це інше, це бонус приємний. І якщо ми будемо максимально чесні... Це реальна політика. Наше завдання – зберегти нашу державу. У росіян завдання зараз доволі специфічне. Через те, що вони починають сипатися, їм потрібно зберегти державність. А які ж є завдання Росії в цій вже війні? Тому що, ну, ми зараз не будемо там кепкувати з точки зору, що цілі свої зміни і все йде по плану, це понятно. Я маю на увазі, що просто ясно справа, що воно міняється кожен день. Але якщо без жартів і реально, у мене таке враження, що насправді ціль насправді тільки одна, щоб Путін залишався при владі, це його ціль. Він розуміє, що поки йде війна, він точно при владі. Значить, війна має тривати. З іншого боку, він розуміє, що чим більш неуспішною стається війна, тим скоріше він цю владу втратить, а значить і життя. І от у нього така от стила і харібда, між якими він намагається пройти. От тобі всі завдання Росії у війні чи ні?
Ні. Поясни. Знову ж таки, треба розуміти, що те, що ми зараз спостерігаємо в Росії, це саме розкол еліт. І та розмова, яку ми чули, думаю, багато хто чув, двох російських олігархів, піволігархів, одного медійного, іншого нафтогазового, вона ж саме про це. Про те, що зараз є кілька головних групувань, які намагаються свої інтереси відстоювати. Кому продовження війни вигідно? Звісно, Путіну, тому що він не може її виграти, але не може оголосити, що він її програв. Ну, тому от, що це перше. Власне. Друге, це, мовно, силовикам, які, яких вихід з війни є ознакою особистої поразки. Це Шойгу і майже всі військові. Тобто вони реально зацікавлені в тому, що війна тривала. Тому що вони не зможуть на даний момент повісити всю провину за цю війну на Путіна. Можливо, в ній, там, знову ж таки, з іншою мотивацією, в ній зацікавлені Бортніков, голова ФСБ, Патрушев, голова Радбезу, там, той же Медведєв, який відповідає за ВПК, тому що він розуміє, що вони занадто інкорпоровані занурилися у військову логіку і таке інше. Кому це війна не вигідна? Я думаю, багатьом людям в Генштабі вона не вигідна російським, тому що вони розуміють, що не будуть крайніми. Наразі розуміло, що вони ж теж це прораховують. Вони бачать, як вона насладається. Вони бачать, вона Суровікіна все повіде. Її да? не можна виграти. Ні, так, а на кого ще вішати? На Шойгу не можна, тому що вони з одного кооперативу вважають. На Герасимова теж. На Герасимова теж важко, тому що він завжди може відбитися тим, що... А я був взагалі проти. Ну, Герасимова, навіть західні військові експерти вважають, і наші багато хто, доволі адекватною людиною, яка більш-менш розуміє потуги і можливості російської армії, знову ж таки. І враховуючи навіть його ті теоретичні роботи, які... Не факт, що він писав? Навряд. Він же піднявся саме як теоретик гібридної війни, один з теоретиків гібридної війни. І я думаю, що якраз Герасимов чудово розумів, що не можна країну з населенням 40 мільйонів людей захопити армію 200 тисяч, яка була початкова спроба росіян. Це неможливо навіть теоретично, якщо в тебе немає повної колаборації населення. Тому таке, скоріше військовим вигідніше, щоб всі були повішені провини на Путіна, як свого часу на Гітлера більшість військових змогла повісити провину, і більшість німецьких генералів все ж таки викрутилася. Так а де Штауфенберг? Давайте там вже чемоданчик, тільки щоб уже успішно. Інша історія. Штауфенберг був ідейним противником війни, а ці намагаються політично з неї вийти. Ну, ці найбільш ефективні, мені здається, знаєш, коли люди насправді безпринципні і цинічні, у них вони якраз здатні на більш тонкі операції, тому що вони Але ж вони не дуже розумні. Тому що проблема, що вони цинічні, але Путін відбирав тих, хто не складає йому конкуренцію. Це ж базова проблема зараз російського режиму, що Росія, маючи величезний ресурс, там успадкований від СРСР, просто економічний ресурс країни. Ну, треба ж розуміти, що російська економіка довідається 22 трильйони доларів. Це величезна економіка, це величезна потуга. Склади військові, військова промисловість. Але, маючи такий потенціал, вони не можуть з ним скористатися. І головне, що вони не можуть, ну, Путін не може прибрати всіх неефективних і призначити всіх ефективних, тому що їх немає. Тобто йому нема кого призначати. У нього, це ж, коли зараз Медведєв починає цитувати Сталіна, треба ж розуміти, що там, радянська еліта 30-40-х, вона будувалася за великим рахунком меритократичним принципом. Тобто це була така машина світової революції, яка мріяла там, зробити світову революцію. Ми можемо скільки завгодно засуджувати їх за неефективність і за ідіотську ідеологію, і що це, що вони були сектою фанатиків чи якимось. Ні, була вона ніякою ж секту фанатиків в 37-му році. То це була меритократична система. Вона була кривава, але доволі ефективна в багатьох своїх проявах. А ефективність в чому? Що вони прийшли до 22 червня 41-го року? Диви, вони змогли евакувати промисловість, вони змогли розгорнути виробництво багатьох видів зброї. Ну, виробити 45 тисяч танків при всьому... На американських станках, на американському залізі, на американських... І навіть на німецьких станках. І, ну, я маю на увазі... Але вони змогли їх виробити. Ну, такими методами... Ні, не питання, зараз теж можна. Не можуть. Пайка...
Всі працюють возле станка, ніякої економіки. Не зможуть. Ну, звісно, не зможуть. А знаєш, не зможуть? Тому що молоді нема. Немає молоді, немає обладнання та потрібної кількості, і головне, немає організаційно, немає ідеологічної зосередженості. Радянське суспільство було накачено до війни. Так, їм продавали війну 15 років, але продавали так, щоб було кого мобілізувати. Російське суспільство, російський режим набагато більше нагадує там не нацистську Німеччину, не Радянський Союз, а фашистську Італію. Це така диктатура мовчазної згоди. В Російській Федерації дуже мало реальних фанатиків, які готові брати в руки зброю, вони вже здохли, ці фанатики, ставати за станок, працювати на те, щоб воювати. Чи, ну, навіть ті полонені, які до нас потрапляють, в більшість своїх це люди, яким просто пофігу. Вони або прийшли сюди на легку здобич свого часу, якщо брати полонених першої хвилі, або зараз це люди, яких там мобілізували, вони не втекли від мобілізації. Ну, 200 тисяч рублей теж на дороги не валяються. Вони потрапили до армії, зрозуміли, що в них немає навіть саперної лопати, і за перші можливості здалися в полон. Ну, не всі. А, так не всі доїжджають до фронту, не всі потрапляють у бойове зіткнення. Треба ж розуміти, це ж не війна. Так, наша війна – це рекордна інтенсивність для 21 століття, але якщо порівнювати навіть з Другою світовою війною, ну, це не та інтенсивність бойових дій, що була тоді. Тому, власне, ми бачимо відсоток полонених мобілізованих, з яких не загинув, там не дуже багато людей, які очевидь готувалися до участі у війні, там навіть по їх фізичному стану це видно. Тому російська диктатура реально дуже нагадує італійську часів Муссоліні. Тобто більшість людей аморфна, вона не здатна до мобілізації, а державний апарат настільки корумпований і неповороткий, що він не може зробити мобілізацію потрібного масштабу. Побачимо, друже. Давай не будемо себе заколихувати, знаєш, як то кажуть, власною пропагандою. Це не робить, дивись, це не робить їх не небезпечними, тому що у них дуже багато зброї, і їх все одно фізично більше. Та й людей багато, в будь-якому разі. Їх все одно фізично більше. Але треба розуміти, що принципово вийти на новий рівень, ні, вони не на відміну СРСР чи навіть від Рейху, вони не зможуть. Вони зможуть, але тут же ж питання, знаєш, хто скоріше не зможе, ми чи вони. Оце ж якраз те, про що я тебе питав, розумієш? Тут, от, якщо задати оце найбільше питання, так на кого ж працює час? На них чи на нас? Мені здається, тут є величезне питання, на кого він працює. Тому що в одних аспектах він працює на нас, в інших аспектах він працює на них. Тому що ми теж, знаєш, виснажуємося. От у мене буквально вчора була Ірина Солошенко, я думаю, яку ти прекрасно знаєш. Да. От, і, ну, я там не буду багато речей розказувати, що поза ефіром вона каже, але, ну, правда, треба розуміти, що те, що ми називали нашу армію на 24 лютого 2022 року, закінчується. Через різні причини. Не тому, що там всі загинули. Ні. Питання не в тому. У нас, повірте, зовсім не такі великі втрати, але, тобто, вони дуже великі, але не такі. Але питання не в тому, навіть не в кількості, а в тому, що банально в стані людей. Тому що люди на собі вивозять це. І тут питання в тому, чи готові ми ще робити якісь надзусилля для того, щоб перемогти у цій війні. А без надзусиль у нас нічого не вийде. От чи готове українське суспільство на надзусилля? Бо мені здається, росіяни якраз все роблять, щоб ми не були готові на це, розумієш? От мені здається, вони стараються бити от по цим от критичним бити, точкам. Але навіть якщо ми візьмемо ту ж демобілізацію, яка зараз відбувається, там так, було багато ексцесів, але в цілому задача була виконана. Ну, тобто, тут я нічого не можу сказати, тобто, я не знаю, я ж не в генштабі. Багато речей, які ми стали перед собою, ну, задача була виконана в цілому. Тобто, якщо ми, там, я спираюся на свої інсайди, вони в цілому, скоріше, позитивні. Перше, друге, у нас є дуже великий фактор X, який багато хто недооцінює. Це іноземне навчання. Це люди, які тільки зараз повертаються з навчання. Це десятки тисяч людей. Це дуже багато людей, які пройшли навчання. І це там топ-левел спеціалісти, сержанти, офіцери. Які воювали чи ні? Оце дуже важливе питання. Вони, зараз, більшість з них воювала, пройшла навчання, повернулася. Ну, оце найвищий рятунок. Найвищий. Що більша історія, ну, там, танкіст нових танків, це практикуючі танкісти, це не мобілізовані танкісти. Тобто ми отримуємо дуже великий імпульс, якого нам, можливо, не вистачало взимку для оборони, хоча ми пройшли зиму нормально. Ну, якщо там очікування реальність, я очікував від росіян більшого в сенсі просування. І не тільки Бахмут чи Авдіївка, але й інші дільниці, да, ділянки фронту. Але в цілому ми витримали їх наступ. І навіть високою ціною, звісно, дуже. Так, високою ціною, знову ж таки. Але питання в тому, що якби не тримався Бахмут, да, чи контролювали б ми зараз Ізюм, наприклад. Там вже логіка працює досить нелінійно. Не було б нас, не став б Бахмут для росіян тією самою формулою. Люди... Сталінград навпаки, я б сказав. Сталінград навпаки?
Можливо, в нас було б все доволі погано з точки зору Харківської області. Тому що людей без Донецької звідти... точно. Я би сказав, Донецької. Людей без звідти вони не перекидали. Тому що, ну, наскільки мені відомо, воно дуже багато людей з напрямку Кривина-Сватова перекидали на Бахмут саме тому, щоб його дотиснути. Вони дотискали, знаєш, за принципом, ну, ще тиждень, ще давай ще тиждень, давайте ще трохи людей. Врешті-решт, наступ, який міг бути для нас набагато більш небезпечним, тому що, нагадаю, чому така важлива перемога Харківської області була? Тому що ми зняли загрозу з півночі для Краматорська, Слов'янська. Ну тобто... і, звичайно, удар там відсікаючи по Харківській області, да. На Дніпро, Дніпропській області. Тут дуже багато ризиків було саме звідти. Тому та перемога в Харківській області була такою важливою. І вони, вочевидь, намагалися зробити зворотній крок, відбити в нас те, що ми від них відбили в вересні. І вони не змогли цього зробити, в тому числі тому, що дуже багато сил вони витрачали в Бахмуті і в Авдіївці. І для нас це позитив. Так, оборона Бахмута дуже кривава, дуже вартісна для нас, але скоріше з погляду сучасності, ну якщо ми так кажемо про стратегію, це було правильне рішення Залужного, Сирського, президента, всіх, хто це рішення приймав. Ми не можемо сказати, можливо, через 10, через 20 років, ми не знаємо якусь іншу правду. Така, яка тут правда? Вона така є, як ти кажеш. Уже ж про це зверни увагу. Тут ніякої, мені здається, конспірології немає. Зверни увагу. Всі західні експерти вже прям, хто там про це вже публічно говорить? Фіни, норвежці, тра-та-та. Вони всі кажуть, от була задумка, от вони виконали. Тобто це вже, по-моєму, ніякий не секрет по великому рахунку, те, ну, про що ми говоримо. Це скоріше, ну ж таки, ми знаємо. Секрет Полішинеля такий, знаєш. То ми знаємо, що ця історія вдалася. Вона вдалася дуже дорогою ціною. І треба розуміти, що всі майбутні, можливі і ймовірні, і дай Бог. Так. Успіхи в наступі, вони сплачені кров'ю в Бахмуті. Це треба розуміти, що Росія втратила, мабуть, все краще, що в неї є на сьогоднішній момент, або майже все, саме в цій спробі захопити Донецьку область. Ну, да. Дай Боже. Дай Боже, да. Я вже, чесно, я дуже обережно говорю, тому що я сам, знаєш, от згадую себе там рік тому, там ще, я собі дозволяв дуже... якісь, на мій погляд, невиправдано оптимістичні іноді оцінки події. О, я скажу чесно, я був рік тому я був набагато менш оптимістичним, ніж зараз. Та я пам'ятаю. Ми наші з тобою ефіри і розмови після цього періоду. Я думав, що варіанту, при якій ми відіб'ємо все, ну, крім за межами кордону 24-го, тобто я думав, що наш максимум – це відбити до кордону 24 лютого. Зараз я цілком допускаю, що ми можемо відбити все. Ти в це віриш? Я скажу так, що я бачу, що Захід готовий найбільше, ніж я від них очікував, не тільки по зброї. Я не думав, що буде нафтове ембарго. Я от не вірив в це. Я не думав, що росіяни так за рік вб'ють свою газову галузь. Тобто вони не можуть там перекрити цю історію Індії чи Китаєм. Я не думав, що Путін піде на такі самовбивчі кроки. Самовбивчі репресії в середній Росії, тому що він реально витіс з країни мільйон людей. Мільйон людей, там середній плюс, креативний клас, майже всіх айтішників. Бізнесмени, підприємці. Тобто, да. І ці люди не повернуться вже, тому що мене є спілкування з російською міграцією. Більшість моїх знайомих, з якими я ще підтримував зв'язок, які були адекватні там 14-го року, вони вкорінюються в нових місцях швидше, ніж українці, тому що вони в перспективи своїх країни не вірять взагалі. І це, якщо в нас виїхали різні страти, то з Росії виїхала переважно там англомовна еліта, яка була інкорпорована Заходом, не з Росією, а саме з Заходом. Працівники консалтингу, айтішки, креативних індустрій. Вони приїхали в нові місця, де вони живуть, і просто почали працювати в тих же компаніях або в тих же бізнесах на новому місці. І вони не мають зараз ніякого пієтету до своєї країни з єдиної причини. Тому що ця країна їх кинула. Вони сприймають те, що зробив Путін, що він позбавив їх майбутнього. І майбутнього їх країни. Вони теж не повернуться. Це ще одна історія. Третя історія. Ця історія з вагнерівцями і з усіма цими випусканням зеків, озброєнням, асоціального елементу, який зі зброєю в руках, вже повертається до Росії. Або він має навички володіння зброєю. Це чудово. Це просто це чудово прекрасно для нас, але ці речі, які Путін за логікою ще місяць протриматися, ще місяць пронаступати, він закладає бомбу під Росію в майбутнього. Тому
У Путіна не дуже багато маневру. Чим далі, тим більше. Навіть цей його крок з ядерною зброєю в Білорусі, оце... він нічого не змінює де-факто, тому що ядерна зброя є в Калінінградській області, колишній Східній Прусії, і так само загрожує... Західніше, наскільки насправді Білорусь? Західніше, перше, друге, північніше, тобто вона створює загрозу і для Польщі, і для Литви потенційно, і для Швеції, для всіх. А в Білорусь нічого не змінює де-факто, тобто вона ніяких нових ризиків для Заходу не провокує. Але вона дратує Китай, тому що лише за два дні до того китайці і росіяни підписали публічну угоду, що не розміщувати зброю за межами країни. От я якраз хотів спитати твою думку з цього приводу, бо є дві точки зору на цій історії. Що з одного боку Путін, по суті, підважив авторитет Сі Цзіньпіня тим, що він зробив. Тобто спочатку вони в перший же день виходять і кажуть, а ядерна війна ніколи не має відбутися, як там, так, здається, формулювання було. Вони документи писали про це. А потім вони, хопа, спочатку випускають Дімона Алканафта, ну хоча, може, він і не Алканафт, це просто мова байки, не суть важливо. Просто цього клоуна тупого, а потім, власне, сам Путін виходить. З іншого боку, розумієш, розуміючи роль Китаю у цій війні, я цілком допускаю, що це може бути узгоджена історія. Понімаєш, от я, до речі, нещодавно мені покидали те, що Віталій Портніков говорив з приводу Китаю. В принципі, я тобі скажу, може, певна логіка в його словах є, а він сказав наступне. Я там просто дійсно цікава логіка, в тому сенсі, що Китай може Росію сприймати як свою ядерну парасольку. Розумієш? І гратися нею так, як йому зручно. На своїх умовах абсолютно. Не даючи їм нічого, щоб там Росії було добре. Ні. Просто вони будуть тепер використовувати той факт, що Росія сама насаджується на цю долоньку, на якій вони будуть маріонетки. Ну все одно вони можуть цим грати, розумієш? І думка це дуже цікава. Я маю в цьому певні сумніви з двох причин. Перше, Китай не зацікавлений. Дивіться, в ядерній війні ніхто не зацікавлений. Він зацікавлений в шантажі Заходу. Але це доволі поганий шантаж, тому що він не працює. Там, чому? Крім президента Болгарії, який нічого свіки не вирішує, навіть президент Хорватії, я перевірив, нічого не сказав з приводу ядерної зброї. Навіть Орбан нічого не сказав, тому що всі розуміють, що це фігня. Орбан зараз французам впарює свою ЄС, подожди, у нього більш важливе завдання. Навпаки, французи впарюють Орбана своє ЄС замість російського. Ну, в смислі, вони там один одному що-то впарюють, коротше, де до того. Поясню для слухачів. Росіяни мають будувати в Угорщині атомну електростанцію. Угу. Зараз цей контракт перехоплюють французи. Молодці. І правильно роблять. Красавчики. Так ось, про ядерну зброю. Китай набагато, думаю, більше. Чому для Китаю було принципово важливо документ підписати про нерозповсюдження? Поясни. Тому що є три країни, точніше дві країни і одна невизнана країна. Вони називаються Японія, Південна Корея і Тайвань. Де у Сполучених Штатів в двох з них була ядерна зброя. І досі залишаються майданчики для її розміщення. А зараз її нема там? Там нема. Там є пускові механізми, є пускові майданчики і місця зберігання. Але самої зброї нема. А самої зброї нема. Угу. Тому що американці для того, щоб ескалувати ситуацію ядерною зброєю, її вивезли. У них такі самі майданчики є в Німеччині, в Нідерландах, в Туреччині і в... Боже, в Італії. Угу. Де вони можуть ядерну зброю зміщати, але зараз її там немає. І в Німеччині нема? В Німеччині теж нема, наскільки я пам'ятаю. Точно немає в Італії, в Туреччині, в Німеччині, от, треба уточнити. Але на східному рубежі немає ядерної зброї. Але ж це питання, яке може дуже швидко відновитися. І це не буде для американців складною задачею. І китайці цього не хочуть? Точно не хочуть. Тому що, особливо, якщо там, не дай Боже, ядерна зброя з'явиться десь у Південно-Китайському морі. А треба розуміти, що в Південно-Китайському морі у Китаю конфлікт не тільки з Тайванем, але й з В'єтнамом. От зараз, щойно, ти бачив, вони опять те ж саме, що в 79-му році зробили. Заголосили, що вони шельф їх, і пустили там військові кораблі. В'єтнам нічого не сказав, але не погодився знову. Знову так не погодився? Абсолютно та ж сама історія. Там є ще один нюанс цікавий. Нафту в В'єтнамі добувають хто? Росіяни. Ух ти, за погодженням з в'єтнамською владою підряд має... Роснефть яка-нібудь. Роснефть, так, державна компанія. Тобто добуває там нормальні для В'єтнаму угоди, для росіян теж нормальні, тобто там все окей. І у В'єтнаму, треба розуміти, зараз чудові стосунки з двома країнами. Це Штати, тому що... І Японія. Чому? Да, тому що в'єтнамці, так, вони воювали з американцями 10 років, але якщо американці були загрозою для В'єтнаму 10 років, то Китай загроз для В'єтнаму останні 2000 років. І не менше, вони да. мають певні складні стосунки. Там, треба розуміти, що на території сучасного південного Китаю свій час жили в'єти. Тобто і китайці
процесі колонізації завоювання Півдня витіснили в'єтів у сучасний В'єтнам. Власне, історія в них доволі довга і вона доволі складна. То в'єти, ну, я думаю, ви здогадалися, звідки походить назва В'єтнаму. Відповідно, ця історія дуже напружує китайців, і вони не хочуть, щоб десь з'явилася ядерна зброя. А чому Путін міг піти в цьому в піку Китаю, вочевидь, тому що він не отримав того, чого чекав. Тобто, це ж ідіотизм, ніякого... з його точки зору. А він розуміє, що китайці не можуть заявити протест. Тобто вони ж можуть сказати, вона скинув все, давайте його гнобіть. Тому що якщо... ну, китайці ж можуть отак одним помахом пальця так кое-що зробити, ні, наприклад, перестати поставляти перекрити то-то-то-то. І всі ось ті пукання про ядерну зброю так, Лукашенка. Так зараз питання в історії не в тому, що китайці щось перекриють, а в тому, що вони нічого нового не дають. Не дадуть. Це дратує Путіна, тому що з одного боку китайці все одно будуть купувати його нафту і газ, тому що їм потрібна диверсифікація. Але далеко не в такі обсяги, як вони хочуть. А так вони не можуть більше продати. А їм не треба просто. Тобто тут знову ж таки історія, що треба, не треба переоцінювати те, що Китай може впливати на Росію. Він навіть не може повноцінно на 100% контролювати Північну Корею. Тому що ми пам'ятаємо кризу 17-18 року, коли корейці почали випробувати свої балістичні ракети. Китай з задоволенням доєднався до санкцій. Тому що... На словах. Не тільки на словах. Вони реально закрили кілька великих підприємств, які працювали в Манчжурі разом з Північною Кореєю. Ну... Після цього Північна Корея дуже швидко пішла домовлятися з Південною Кореєю, і це відкрилося назад. Тому що Корея перейшла межу ескалації в своїх вимогах, і китайці дуже швидко їх прикрутили, тому що там залежність 80%. Росія на такий відсоток від Китаю не залежить. Тому росіяни і розкладаються, там, продаючи щось в Індію, щось ще кудись. Тому що вони теж розуміють, ну, як мінімум ті, хто займаються нафтою і газом в Росії, не знають, чи Путін це розуміє, що Китай – це дуже складний партнер, який теж дуже вразливий. І там китайська економіка зараз не в тому стані, як була там 2010 року чи 2015 року, щоб вивозити Росію цілковито. Треба ж розуміти, що в Китаї купа своїх проблем. Да, дуже багато. І залежність від Росії, Росія від Китаю може бути... прийняти якусь не дуже приємну для Росії формулу, тому що поки Росія ще рівноправний партнер чи контрагент Китаю в Середній Азії, вона все ще необхідна Китаю для близькосхідної політики, тому що так. Росія більш впливова там, історично має кращі зв'язки, ніж Китай. Але якщо вони будуть залежати настільки, скільки там, в нас багато хто думає, то ну, це буде дуже такий... специфічний союз, тому що тоді Росію ніхто не буде рахувати за нормального контрагента, ну, тобто, в сенсі, для диктатур. І росіяни дуже багато втратять з цього. І тому я думаю, що Путін роздратований на СІ саме через те, що він чекав, що вони зараз домовляться про ленд-ліз, про китайську зброю, про китайські снаряди, а Китай цього не хоче, бо в нього все ще немає впевненості, що конфронтація з Європою, з Америкою в їх інтересах. А якщо зараз буде конфронтація тільки з Америкою, як тільки китайські снаряди з'являються в Україні, це автоматично додає до Аукасу в весь Європейський Союз. Я думаю, китайці дуже добре зауважили, що тут же одномоментно з візитом Сі Цзіньпіня до Києва хто приїхав? Кісідав. Прем'єр-міністр Японії. А Японія – це, до речі, третя економіка світу, друзі. Нагадаю вам. Це третя економіка світу. Так. Це четвертий військовий бюджет світу. Угу. Це головуючий G7. G7. І це G7. Член фактично відродженого альянсу, чотиристоронній діалог за безпеку, який входить Японія, Америка, Австралія і Індія. Що для Китаю взагалі нічний кошмар. Я ж більш скажу, цей союз чотирьох країн, його створювали в 90-х роках для того, щоб боротися з наслідками стихійних лих. А 2017 року за ініціативою саме Японії відродили як антикитайський пакт. Фактично антикитайський пакт. І зараз вони інтенсивно разом з Індією проводять навчання в Індійському океані і Південно-Східній Азії, флотів, авіації, таке інше. Просто я ж кажу, оце, до речі, вибач, єдине, от, що мене трошки лякає, що розумієш, такі події в світі йдуть, щоб, ну... Нам дуже треба сильно старатися, щоб, розумієш, фокус уваги був саме на нас. Тим більше, що дійсно, як не крути, але через населення, яке зростає саме там, в тій частині світу, всі туди дивляться, розумієш? Всі розуміють, що там буде вирішуватись оцей весь Якщо почнеться серйозний двіж на Східній Азії, то, по-перше, я думаю, що у росіян буде ще більше проблем, насправді. Чому? Вони ж не будуть цьому напряму брати участь.
По-перше, не факт. Та в якості кого? В них ще є суперечки Курільських островів. По-друге, я не думаю, що Японія на них нападе. Прям весь попит зараз нафтогазовий там. А, ну оце аргумент. Це і аргумент. Вони, якщо там буде війна, їм так, їм факт, дуже, да. Дуже, тобто їх економіка дуже швидко дійде от до так потрібного нам стану. Нам набагато простіше в цьому плані. Ми компактна країна, у нас зрозуміла ціль, ми ведемо оборонну війну, а якщо Росія не зможе вести війну в принципі, то... Чудово, я тільки за. Ну, тобто, треба розуміти, що якщо буде війна такого формату, не дай Боже, звісно, не то наш фронт буде одним з фронтів цієї війни. Тобто ніхто не уникне участі. Просто ми першими почали тут. Якби для нас насправді початок якоїсь, вибачте, третьої світової війни, конвенційним. То вже четвертої, напевно. Там четвертої, третьої, неважливо. Як хто як рахує, для нас нічого не змінює. Ми як воювали, так і будемо воювати. Ну, да, головне, щоб то, як там хто там з російських пропагандонів, як його Сладков, кажеться, да, на днях там розказував, що 50 тисяч корейського спецназа из Северной Кореи, готовые по одному маханию пальцев приехать и помочь этих проклятых хохлов замочить. А что же не приехали? Ну вот, не знаю. Товарищ Пу, дай приказ. Там це складніше насправді, тому що ми не дуже знаємо, скільки боєздатна корейська армія. Ну, я думаю, цілком боєздатна, не треба недооцінювати дійсно тоталітарні режими. Дійсно тоталітарні. Вони дуже багато грошей вкладали саме в ракети і інші засоби шантажу. Тому ну, і вони в них є, ці ракети. Вони в них є, але всього іншого там вже давно нема. ХЗ, от я поняття не маю, що таке Північна Корея з точки зору. Це, я думаю, наших, сподіваюсь, колись більш близьких південно-корейських друзів. От поляки-красавчики, вони вже з ними прямі військові стосунки мають. Нам би теж було б дуже не зле. Але ми не можемо. Поки що. Поки що не можемо. Ну, всьому свій час. Я думаю, куди ми від цього дінемося, якщо ми вже в Західному блоці, то як ми можемо не жити з Південною Кореєю, яка подейкують і так нам уже багато чого поставляє, але не напряму. Напряму. Тобто напряму не можемо, а напряму. Ну, уряд там американський викупив снаряди, наприклад. Ні, в принципі, це вже навіть не таємниця, вже ж про це говорилося. Що... Самі корейці сказали, що да, вони продають снаряди, які потім... Ну, як компенсацію тих, що американці дають там. Ну, окей, така, чому ні? Це чудова формула. Давальчицька формула, як казали, да, раніше. Так. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Юрій Богданов, комунікаційник, публіцист і політехнолог. Побачимось, почуємось.